11 лютого односельці, ветерани АТО, представники районної та місцевої влади проводжали останню путь уродженця села Вознесенка Мелітопольського району, учасника АТО Андрія Белявцева. Він в травні минулого року був призваний в лави Збройних сил за мобілізацією. Через рік заключив контракт. Службу проходив у 54-й окремій механізованій бригаді. 7 лютого під час несення служби трапився нещасний випадок – підірвалася граната. Боєць був госпіталізований з тяжкими пораненнями у військовий госпіталь Бахмуту, але отримані травми виявилися несумісними з життям. Його серце перестало битися 8 лютого. Присутні на скорботному ритуалі простилися з загиблим воїном, який у складні для країни часи став на захист рідної землі.